В Україні стартує п'ятий етап вакцинації. Від COVID-19 відтепер щеплюватимуть усіх охочих віком від 18 років. Водночас зберігається пріоритетність для людей віком від 60 років та людей із супутніми захворюваннями. Крім того, важливо захистити медиків, освітян, соціальних працівників та військових і працівників інших сфер, які контактують із великою кількістю людей. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив Мирослав Білецький. Щеплення здійснюють вакцинами Pfizer, BioNTech, CoronaVac, Sinovac, AstraZeneca та Moderna. Останню Закарпаття отримає вже у найближчі кілька днів. Кожна із цих вакцин рекомендована ВОЗ до екстреного застосування. На Закарпатті працюють 213 пунктів щеплення, близько 50 мобільних бригад. Щодня краяни можуть вакцинуватися у 14 центрах вакцинації населення, які працюватимуть у кожному місті, колишньому районному центрі та місті ЧОП. Вакцини доступні, місць, де можна щеплюватись на Закарпатті, чи не найбільше у порівнянні з іншими областями. Тому варто не зволікати, попіклуватися про батьків, бабусь і дідусів і про себе, отримати вакцину від COVID-19.